Мої вітання, командири. Ви на каналі DBT. На ваших екранах легендарна тактико-стратегічна гра CNC Generals Zero Hour. На карті Oxygen сьогодні ми вирушаємо з вами в світ тактики та стратегії разом з гравцями Реал на нижній точці карти під рожевим кольором за звичайного огла генерала. На верхній точці грає Ліфтрак під синім кольором за танкового китайського генерала. Реал — це темна конячка. Нещодавно ми з вами дивились, як він виносить екскала. Сьогодні запитання, чи витримає він натиск від Ліфтрака. Ліфтрак — це теж доволі талановитий гравець з Ірану. Реал, якщо я не помиляюсь, це гравець з Сирії. Дуже непоганий, показує непогані результати. Зараз йому доведеться відчути на собі всю міць танкового китайського генерала. Він хоч і повільний, але дуже масивний. Його атаки танками скорпіонами дуже і дуже небезпечні. Ну а поки гравці відбудовують свої бази, хотів би вам нагадати підписатись на канал, залишити коментар, з якого міста ви дивитесь саме це відео. Також не забувайте про дзвоник. Заходьте на лайв-трансляції на Ютубі, Твічі та Трово. Ну і нещодавно відкрилась сторінка в Фейсбук, де я буду також публікувати деякі новини. Ну і не забувайте Телеграм, Дискорд, в принципі, всі необхідні вам посилання є в описі до цього відео. Перший танк Гатлін заїхав вже в гості до Реала, але його дуже швидко зупиняє танк Скорпіон. Технічка підбирає собі скраб, на правому фланзі намагається зараз територію собі захопити під контроль Реал. Перший тунель вже є, другий будується, зліва в нас також є ресурси. Підбирає зараз технічка всіх ракетників, і зараз буде відповідь від Реала на лівому фланзі. Реал там підготував лише один Гатлінг, але Гатлінг не зупинить, дуже швидкі у нас технічки, але не пощастило. Зараз Реалу під'їхав до бочок і вони підірвалися. Але займе зараз собі вежу. Але танк Дракон з цими вежами розбирається дуже і дуже легко. Є танк Дракон в центрі, від Ліфтрака зупинився помріяти де-куди. Поки на правому фланзі в нас відбувається дуже палка атака від танків драконів. Поїхав далі. Той танк Дракон, який стояв на центрі, поїхав далі ліворуч. А там є вільна зона. Не можуть зараз зупинити ні тунель, ні будиночок. І танк Дракон проходить. Причому проходить дуже непогано, прямісінько на ресурсний центр. Зараз буде спалювати і ресурсний центр, і працівників. Більш агресивні позиції зараз на лівому фланзі від Реала також втрачаються. Танки-дракони в підтримці з майстрами бою теж розбираються з ними і знищують їх до кінця. Вибили цей танк-дракон, який тут загрожував основній базі Реала. І поки що гра, в принципі, переходить знов до позиційної фази. Але Ліфтрак не хоче віддавати перевагу. В нього все ж таки більш серйозний генерал. Ним можна продавлювати Глашника. В Глашника, хоча і є танки Скорпіони, але, в принципі, в прямих битвах з майстрами бою вони не такі вже і загрозливі. На правому фланзі знову у нас один танк Дракон, перепрошую, але далі він не прорвався. Тут же є гніздо з стінгерами. Просто так туди не прорватися. Підготовує вже перші хелікси у нас Ліфтрак. Така дуже розкидана в нього база. Є 3 ресурсних центри, 2 військових заводи, але немає зараз центру пропаганди. Захопив собі одну нафту. Реал дуже по-багатому хоче зіграти. 2-3 нафтових вежі, плюс 3 ресурсних центри. І 4-й в перспективі можна буде зробити. В Ліфтрака також є в центрі позиція, де він збирає коробки.
Тут дуже невдало зараз втрачає 2 скорпіони на Хеліксі. Реал. Може і Ріл. Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Взагалі можете написати і свій прогноз на цей матч. Хто, як ви дивитесь, може перемогти. Прямо зараз можете поставити на паузу і зробити свій коментар. Захоплює плюс що собі артилерійську платформу на правому фланзі. В центрі поки що, ну я не думаю, що тут сильно зараз Реалу допоможуть ці 2 танки Скорпіони. Танки-дракони просто пруть вперед. Але їх зупиняє все ж таки Реал. Знаходять сили в цих тонелях. Є там в нього запасні юніти. І залишається тут єдиний танк-дракон, але він теж дуже небезпечний. Він розпалює, він вже з напалмом. Напалм дуже швидко випалює будівлі. Невдало тут залетів Хеліксами на центр. Тут були квади. І зараз один з Хеліксів впаде. Ці ресурси в центрі також потрібні Реалу. Реал теж бореться саме за них. Йому потрібні ці позиції. Але треба для цього знищити танкового генерала, який тут зробив собі міні-базу. Нова хвиля готується в нас від Ліфтрака. Він трішки невдало їх відправляє вперед на захист цього ресурсного центру. Але з другої попитки спроби намагається зараз зрівняти свої шанси. І знов Реалу доводиться трішки відходити. На правому фланзі все тихо. Зліва все тихо. Зараз десь приблизно 50 на 50 бачать карту обидва гравці. Ось так бачить карту у нас Ліфтрак. Так, приблизно десь 50 на 50. Трішки більше бачить. Навіть 60 на 40 десь бачить карту. Зараз більше Реал. Але це зараз не заважає. Не заважає Ліфтраку зробити свої міги. Міги дуже непогано допомагають в атаках. Відповідає Реал своїми скат-лаунчерами. Ну і Хелікси в повітрі допрацьовують те, що не змогли доробити наземні війська. Досі в повітрі знаходяться 2 міга. Шукає можливості, де їх використовувати зараз Ліфтрак. Ну і вже доволі така масивна група в нас утворюється в центрі. Намагається ще більше Реал зачепитись за правий фланг. Тут і так 3 тонелі і 2 гнізда Стінгера. Будує ще додатково 2. А Ліфтрак розуміє прекрасно, що тут ресурси, їх треба зараз знищувати. Готується до штурму цієї міні-бази. І поїхала групу трішки південніше. І буде зараз захищати цю територію своїми скад-лаунчерами. Скад-лаунчери дуже неприємна штука, вони дуже далекобійні, але зараз бере в оточенні цю територію Ліфтрак і з 2 боків намагається атакувати. Скоріше за всього, ці 2 скад-лаунчера будуть втрачені, але вони тут не дуже багато знищують ворожої техніки, якщо чесно. Ще один залп скат-лаунчера і знов втрати для Ліфтрака. Але Ліфтрак добувається того, чого він хотів, знищив все ж таки ці скад-лаунчери і може навіть рухатись далі. Нафту можна собі забирати, але треба спочатку розібратись з цією артилерійською платформою. Зараз спеціально на неї звертає увагу і знищує її, повністю вибиває звідси гла. З'являється в нас вже каркас центра пропаганди. Можна зараз буде ще і з ЄЦМ-ками зіграти. Другий в нас буде зараз аеродром. Мігів буде дуже багато, як ви розумієте. Їх і так вже немало. І вони вже потрішечку тут тероризують базу. Для Реала тепер пішла на черзі ліва частина карти. Переводить свої наземні групи з правого флангу на лівий. Побігли тут хлопці забирати нафтові вежі. Вивчене в них захоплення.
Ну, тут, до речі, дуже так собі компактно відчуває зараз Реал. Він тут собі коробочки збирає трішки північніше, збирає коробочки Ліфтрак. Так, поділили вони цю територію десь 50 на 50, але недовго тут залишилось спокійно жити зараз Реалу. Ліфтрак готує дуже масивну атаку. Пішла в нас атака двома танками-драконами на правому фланзі, але я думаю, тут їх зупинять. Тут багато тунелів. Також намагається йти через центр. Зараз Ліфтрак. Тут теж оборона, до речі, є, але вона така дуже слабенька. Плюс до того, що тут дуже багато танків. Майстрів бою, так ще й тут є танк. Танк-дракон прилітає сюди ракета від скатлаунчера, знищується танк. Дракон. Ой-ой-ой-ой. Тут падає все. Підвищення використовує зараз Ліфтрак. Є вже в нього 5-й ранг. У Реала поки що 4-й. Зібрав дуже масивну групу, але я не бачу бойових автобусів зараз. Ох, яка зараз тут буде запекла битва в нас за цю частину карти. Полетіли скатлаунчери. І зараз намагається Ліфтрак іти в прорив. Танки-дракони з собою взяв. По ним відпрацьовує зараз скатлаунчер. Поїхали квади зустрічати, але квадів треба дуже і дуже багато. Десь чутно постріли Джарменкела на полі битви. І перший реальний штурм Ліфтрака майже закінчено поразкою. Невдалі дії зараз від Ліфтрака. Відоборонявся зараз Реал. Тримає він майже кругову оборону. І поле битви залишається усіяним лише трофеями для Гла. Гла може набирати їх. Зараз, якщо в нього є для кого їх використовувати, в принципі, може зараз покращувати свою техніку. Тут вже так залишились поодинокі юніти від Ліфтрака, але він зараз хоче піти у другу хвилю. Він все ж таки пробив. Не без цього, але відразу ж використовується по додатковій групі токсинова бомба і... Ну, думаю, що тут вже не буде так легко проходити це все. Зупиняються танки-дракони, зупиняються майстри бою, зупиняється ЦМК, все зупиняється. А весь цей час на лівому фланзі Реал збирає коробки. Дивіться, яка масивна група зараз з танками-драконами в нас використовується Ліфтраком. І вся ця група поїхала саме на правий фланг. Зараз буде тут все знищуватись. І ніякого захисту взагалі немає. Плюс з повітря ще й відпрацьовують міги по цій міні-базі. Зараз повністю вибивають. Лише 2 танки Скорпіони поїхали на допомогу. Немає ні Джарменкела, немає взагалі нікого. І що в нас залишається на цей момент у Реала? У Реала залишається ось така трішки побита, але рідна база. Ліфтрак зараз майже господар всієї карти. Збирає дуже велику кількість хеліксів. І прилітає сюди ще гарматний постріл по нафті. Взагалі зараз з економікою може бути біда у гравця, який грає за Гла. Тобто це Реал. Залишається тут трішки коробочок, тут вже немає нічого. Є лише 2 чорних ринки. Ну і все. На правому фланзі вибили. Там навіть сам Ліфтрак зараз займає цю територію. Ну а тут один скатлаунчер обороняє майже всю свою базу. Але недовго йому бути в грі. Його дуже швидко вибивають. І знов, дивіться, яка масивна група танків-драконів. Дуже їх багато, але тут є додаткові скатлаунчери, які відпрацьовують по цим танкам-скорпіонам. І дуже легко зараз з ними розбираються.
Тримає майже кругову оборону зараз Реал. Дуже важко йому, але він не хоче здаватись. Поїхали 3 квади на правий фланг. Там були 2 нафтові вежі, раніше захоплені ліфтраком, а тепер їх просто вибиває зараз Реал. І рухається далі. Але там рухатись далі буде важкувато, якщо чесно. Там є бункер, але бункер порожній. Немає там в ньому нікого. Постійно йде заворушення за базу Реала. Реал теж на одному місці стояти не хоче. Скидуються міни зараз під скадлаунчери. Один скадлаунчер було втрачено на цих мінах. Чергова атака через центр. І знову, тут встиг трішки відновити свою оборону. Прилітає зараз бомбардуванням. Тут не встигає зараз перегрупувати свої юніти Реал і дуже небезпечно отримує. І відразу ж залітають Хелікси, Міги. Але дивіться, що в цей момент робить Реал. Реал просто зараз використовує приховану атаку і намагається на контрдіях винести базу ліфтраку. Але не встигає. Тут вже танки дракони, танки майстри бою. І повертає Реал свої квади на базу і розбирається з цією атакою Хеліксів. Виїжджає з тунелю в тунель, підловлює ці Хелікси і залишається з цієї масивної групи лише 2 Хелікси. Намагається відновити свій контроль за лівим флангом Реал, але йому не дає цього зробити ліфтрак, просто проти нього використовуються Хелікси і зараз знову лівий фланг повністю під контролем ліфтрака. Тут же машини своїм ходом їдуть, збирають коробки. В центрі також повністю володар ситуації ліфтрак. Ну і база у Реала вже менше 5 хвилин. Не менше 5 хвилин вже в такому доволі скрутному становищі. У ліфтрака зараз все чудово. Є 2 аеродроми. 2 військових заводи, є командний центр, навіть 3 військових заводи, є нафта одна. Тут коробки всі збираються по карті. Це дуже і дуже непогано, ресурсів дуже багато. Центр пропаганди, правда, вибили. Треба буде робити новий. Але, як не дивно, тут не було таких оверлордів, не використовувалось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як зараз підловив ліфтрак свого опонента на ЕЦМ-бомбі. І знову готується атака через центр. Тут же в центрі дуже і дуже скрутне становище, як можна побачити на карті. У Реала проблеми. Якщо він зараз не витримає цю атаку, для нього, можливо, гра і закінчиться. Тому що тут бази в нього залишилось 0,0. Немає майже її. Поїхали танки дракона. Відразу ж використовується підвищення. Ховає свої юніти. І залишається тут лише один танк дракон. Ну і токсинова бомба. Ну це для того, щоб не збирав ресурси зараз. Ліфтрак в центрі. Ліфтрак відводить свої машини звідти, поки не розсіються токсини. З лівого флангу 4 танки Скорпіон, дракони. Вони просто зараз випалюють все, що бачать перед собою. Поїхали квади зустрічати. Квади, звісно, що ліфтрак не бачить, він бачить їх лише в момент атаки, коли вони винирюють. Але ситуація дуже складна зараз для Реала. Ну просто дуже складна. Неймовірно складна, я б сказав. Можете написати в коментарях, якщо ви бували в таких ситуаціях, вдавалось ли вам перемогти в таких скритних моментах. Як бачимо, зараз ліфтрак просто як скажений з усіх боків витискає максимум, але Реал цьому дуже-дуже не хоче піддаватись. Всюди намагається зустрічати і, в принципі, більш-менш вдало обороняється. Пролітає зараз гарматний постріл по
вторинній економіці. Тут з вторинною економікою теж проблема. У Реала не вистачає зараз чорних ринків. В принципі, у Ліфтрака все дуже-дуже непогано. Другий собі командний центр зробив. В принципі, чому би і ні. Цю карту він контролює. Ще одна прихована атака. Діє вона як приманка для Гатлінга і відразу ж вибивається. Це Гатлінг, але в повітрі відразу ж міга. Ой-ой-ой, як зараз невдало діє Ліфтрак, от, втрачаючи всі свої міги прямо в повітрі. Трішки не підрахував свої сили. Ну, один міг у китайського танкового генерала коштує десь приблизно $1600. Тобто 4 штуки зараз втрачає Ліфтрак, це на рівному місці $6400. Дуже багато. Фінансові втрати може зараз підрахувати. Ну і окрім того, що це великі кошти, це ще і ударна міць, яку теж втрачає Ліфтрак. Тобто він міг би їх використовувати більш грамотно. Що зараз бачить по карті? У нас Ліфтрак. Ліфтрак, ну, в принципі, десь бачить, ну, приблизно відсотків, так, 70 по карті. Залишається тут лише один танк Скорпіон, який дає можливість Реалу побачити, що тут є Хелікси. Поїхали квади проти цих Хеліксів. Зараз буде пробувати збивати їх. Просто зараз побачив їх Ліфтрак і прибирає з-під атаки Реала. Замість того відправляє свої міги. Міги знову падають. 2 міги впали. Мінус $3200 на рівному місці для Ліфтрака. А кошти-то не вічні на карті. Тобто вони теж закінчуються. Може бути проблема. Ох, який зараз працівничок, ще й ховає його зараз Реал. І не реагує взагалі ніяк на нього Ліфтрак. Зараз ще й тунель будує. Оце зараз чудове запитання. Відповідає Ліфтрак своїми танками-драконами. Теж непогано заїхав. Один танк-дракон вже знищено, але другий робить тут проблеми. Дуже серйозного плану. Але нас цікавить зараз цей працівничок. Він будує, ніхто його не зупиняє. Техніка взагалі десь там в центрі. Тут є один танк-дракон поруч, він реагує на цей тунель. 99, ні. Не вдається йому добудувати цей тунель. Дуже красива була б задумка зараз від Реала, але не вдала. Будує свою ядерну ракету зараз Ліфтрак, відновив собі центр пропаганди і поїхала від нього важка зброя у вигляді оверлордів. Ну, тобто до цього було важкувато Реалу. Зараз треба буде ще і боротись проти цих монстрів. Зараз будемо дивитись, як буде викручуватись з цієї ситуації Реал. В нього проблема за проблемою. Постійно його пресингує. А Ліфтрак постійно проблеми. Скидує міни під цей тунель, але тунель вже немає. І зараз знищується ресурсний для Реала. Ну, з ресурсами величезна зараз біда. Є 3 чорних ренки і більше нічого немає. На карті коробочки закінчуються. Це теж дзвіночок для Ліфтрака, що час, який було втрачено, юніти були втрачені, це все треба зараз використовувати по максимуму. Зустрічається у групу Джармен Келл як справжній господар, вибиваючи один з оверлордів. Тут їх було 3, залишається лише 2. Скидуються токсинові бомби під вантажівки для того, щоб не збирав Ліфтрак ресурси. І поїхали квади вже зустрічати. Тут Джармен Келл стоїть, дивиться на свою базу. Відправляє вперед ще і один БТР для того, щоб вибиті юніти забирати собі назад. Ліфтрак, знов у Ліфтрака 3 оверлорди. Пішов знов Джармен Келл, вибиває інший танк оверлорд, але їх знову лише 2. Джармен Келл тут не дає приблизитись
до цього танку Оверлорду. Захоплює і зараз дуже сильно відволікається на цей танк Оверлорд. І... ой-ой-ой, як зараз грамотно грає Реал. Дивіться, виїжджаючи з цього тунелю, він просто, поки всі юніти відволікаються на захоплений Оверлорд, просто вибиває ще один. Дуже грамотно обороняється на мікроконтролі, незважаючи на те, що проти нього танковий генерал, дуже вдалими діями вдається все ж таки йому грати від оборони. Так, ну тут потрібен зараз новий Джармен Келл, лише він може зараз врятувати ситуацію. Дуже вдало виїхав танк Скорпіон. І знов тут більш-менш вдало зараз відіграє Реал. Проти нього використовується знов Хелікса, але ще тунелі є. І з додаткового тунелю виїжджають квади. Ну, бази у Реала все менше і менше. Тобто ще важче стає грати, ресурсів і так немає. З вторинною економікою повна біда. Знов прихована атака, є тут поруч міги. І відразу ж використовується бомбардування. Ні, ця прихована атака не спрацює. Але вибили центр пропаганди. Але у Ліфтрака ще є $4000, він не спамить. Не збирає кошти. Знов вибили ще один Оверлорд. Ну, Оверлорди себе дуже погано проявили. Було 3 Оверлорди, всі 3 повибивали. Зараз буде намагатись забрати собі Ліфтрак назад. Реал теж хоче забрати собі непоганий трофей. Висаджується один ракетник і забирає собі назад цей Оверлорд. Але Джармен Келл тут як тут, і відразу ж знов вибиває неприємний для Реала юніт. Вирішує Ліфтрак знищити його взагалі, щоб він нікому не дістався. Тому що навіть самому Ліфтраку буде важко зупинити це все. Продав свій військовий завод 1, залишається лише 2. І вже у Реала не так все погано. У Ліфтрака закінчуються ресурси, він так і не зміг дотиснути своєю масою. І у Реала, до речі, юніти є. Ось що найцікавіше, він майже півгри грає без ресурсів, але юніти в нього є. Він просто дуже грамотно ними грав, тому в нього вони залишились. Був ще один Хелікс, і зараз є можливість на лівому фланзі просто зараз притискати Ліфтрака, який не зміг пробитись через оборону. Зараз буде це показувати, як треба робити Реал. Дуже напружена боротьба. Продається центральний ресурсний центр, він вже там не потрібен Ліфтраку. В Ліфтрака ще гроші є. Є чим грати, є міги в повітрі. Але треба зараз в атаках своїх Реалу трішки краще дивитись. Втрачає потрішку свою групу. Грошей на нову групу дуже не вистачає, якщо чесно. Постійно треба буде дуже уважно. Якщо він в оборонах дуже вдало приймав рішення, то в атаках треба так само приймати правильні вивірені рішення, щоб точно влучати в ціль. Зараз з ресурсами біда, те, що Ліфтрака, і в нього є лише одна нафтова вежа, більш нічого такого економічного і немає. Вторинну економіку він не робив, він всі свої гроші вкладав в атаки. Ця група під стелсом. Там є 5 квадів і 1 танк Скорпіон. Намагається зараз знов відновити свою ресурсну точку Реал на лівому фланзі, але цьому зараз дуже сильно заважає Ліфтрак. Але відбувається там Реал, хоча сил там не сильно та й багато, але він все ж таки відбувається. Дивіться, що робить зараз Реал. Реал намагається атакувати з лівого флангу, а для того, щоб не відволікти увагу, використовує приховану атаку і байтить на бомбардування цим самим Ліфтрака. Ну, прикольно придумав. Зараз падають міги, це 2
останній Хміга. Вибивається також військовий завод. Іншого військового заводу вже немає. Тут продовжується боротьба за ці коробки, останні на цій карті. Атака від Реала продовжується. Тут вже немає чим відбиватись. Прилітає по чорному ринку бомбардуванням. Опа, і використовується відразу ж ядерна ракета. І по квадам не подобається зараз Ліфтраку, що на його базі просувається якийсь там глашник, який ледь живий півгри, але він живий і продовжує боротьбу. Ну і зараз ситуація така патова. Грошей немає ні в кого. Залишилось 3570 у Ліфтрака і 1895 у Реала. Але у Ліфтрака є плюс, що в нього хоча б нафта залишилась. Була б якесь серйозне підвищення, я думаю, що Реал дотягнувся би і знищив цю нафтову вежу. Зараз використовується токсинова бомба, але тут немає нікого, просто вже з юнітами повна біда. Залишаються тут лише працівнички. Є ще гроші забрати собі, зробити собі новий ресурсний. І вже карту бачить так собі. Вже є порожні зони. Джарменкел тут на лівому фланзі стоїть, не дає вантажівкам збирати. Забирає собі трофейний танк Дракон. Поїхали два майстри бою просто вперед. І вже все. Дуже важка ситуація тепер. Джарменкел тут може зараз набити трофеї. Опа, вантажівочку собі забрали. Вантажівочка, до речі, більше коштів приносить, тому це навіть краще. Два майстри бою під'їхали, але немає зараз на кулдауні скіли у Реала, в Джарменкела. І не можу зараз повибивати ці майстри бою. На останній замовляє Ліфтрак Хелікс. Вважаю, що можливо це його врятує в цій грі. Ну тобто він всю гру пресингував, відчував себе володарем карти, але ні, не вдалося цього зробити. Ще одна прихована атака, ну я не знаю, там чи є вже юніти. Є один танк Дракон, але прилітає сюди ця бомба і гальмує його. В повітрі висить Хелікс. Хелікс зараз буде його знищувати. Але щось я не бачу бункера тут вивченого. Крізь за цього ще не встиг навіть його і вивчити. Битва за ці коробки. Скільки тут коробок хоча б залишилось? 3700 і 1400. Ну, десь 5000 приблизно, плюс-мінус так. Залишається. Навіть ресурсний центр не має сенсу зараз робити. Ну, напевно, лише своїм ходом. Ліфтрак своїм ходом, в принципі, може, в нього тут поруч недалеко є ресурсник. Машинки можуть трішки поїздити. Полетіло ще одне бомбардування, дуже важка гра. Тут просто вже від бази теж майже нічого не залишилось. Просто командний центр, військовий завод і казарма. Ну, в принципі, цього достатньо, але ресурси потрібні. Навіть дві казарми, можна одну з них продати. Якщо треба буде прям так критично. І зараз прилітає саме по цій казармі. Фелікс у нас на лівому фланзі. Квади. Потрішечку квади собі спамить. Є прихована атака, в принципі, можна буде її робити. Але треба трішки юнітів зробити. Другий квад поїхав. Збирає потрішечку в тонелях. Битва за лівий фланг продовжується. Тут майстер бою. До речі, оцей майстер бою, я думаю, що дуже важливий. Якщо б зараз його захопив Реал, ну, як мінімум, його б знищив зараз Хеліксом. А так він стоїть там, може і Ліфтрак його собі назад забрати. Він там за бригадами, якщо чесно. То це буде важкувато. Знов поїхала вантажівочка, і тут знов Джарменкел не дає збирати коробку.
У Ліфтрака вже залишилось $790. Від повного краху економічного його рятує ця нафтова вежа. Ще один раз використовує свої підвищення. Ліфтрак прилітає зараз гарматним пострілом по військовому заводу, ще й без юнітів. Ну, які юніти? Там $91. Там вже все, там більше нічого немає. German Kell тут гуляє, ще одна прихована атака. І 3 квади, 2 ракетники. І навіть працівничка сюди собі взяв. Непогано. Вибив бункер. І можна рухатись далі. Хеліксом сюди залітати дуже небезпечно, тому що тут квадами, скоріш за все, його і з'являть. Є 2 ракетники, також будуть намагатись збивати. Ну і що робити тепер? Ліфтраку треба виходити з положення. Бомбардування прилітає, але не туди, куди потрібно було. Не влучає зараз Ліфтрак по цій ворожій групі. І вибивають зараз командний центр. Але... тут вже продав його Ліфтрак. Тут вже його продав Ліфтрак. І що тут залишається? Ядерна ракета, 2 електростанції і казарма. Тут залишається лише ресурсний центр. Ну, тобто ситуація доволі неприємна. На останній секунді змушений продавати Ліфтрак свою ядерну зброю, тому що вона залишилась без електрики. Добивають останню казарму. Полетів останній Хелікс від Ліфтрака в свою атаку. Теж доволі неприємно зараз і для Реала. Не добив цю казарму, дуже сильно поспішає зараз Реал. Реал та Ліфтрак. Знищують останню економіку для Ліфтрака, відразу ж будує каркас казарми. Ось для чого потрібен був цей працівничок. Скидується токсинова бомба. І зараз у Ліфтрака дуже великі проблеми. Треба добивати. Добивати останні будівлі для Реала, щоб перемагати. На лівому фланзі досі патрулює ситуацію German Kell. Висаджується один ракетник, але German Kell його дуже швидко прибирає, хоча й сам загинув на мінах. Ну і Реалу. В Реала залишаються 2 казарми. І це все. Це все, що в нього є. Поїхали квади. Будуть зараз знищувати останній ресурсний центр. І будує новий командний центр зараз. Ліфтрак полетів зустрічати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз дуже неправильно зіграв Ліфтрак. Намагався висаджувати свого ракетника. Вибили йому останній Хелікс. І останній майстер бою, який собі повернув Ліфтрак, було знищено. Ну і тут остання електростанція і недобудований командний центр зараз залишається. У Ліфтрака є ще $1300. І бульдозер знищено. І Ліфтрак здається. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей двобій. Не забувайте лайк, підписка, коменти. А також заходити на наші лайв-трансляції Twitch, Trovo та YouTube. А я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.